Віце-президент США Майк Пенс заявив, що формування космічних військ як шостого роду військ завершиться до 2020 року. За його словами, Америка повинна зайняти панівне становище в космосі на тлі загроз з боку Китаю та Росії. Віце-президент США наголосив, що колись мирний і неоспорюваний космос став ареною для протистояння. Нагадаємо, що президент США Дональд Трамп доручив Пентагону реорганізувати авіацію США і створити окремі збройні космічні сили.